Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Якщо ви плануєте змінити імідж, то 2020 рік для цього цілком підходить, тому що його можна назвати роком експерименту і початку чогось нового. Сьогодні дізнаємося більше про найактуальніші зачіски 2020 року. І саме про це ми поговоримо із нашим гостем, який вже завітав в студію «Файного ранку». У нас в гостях Тетяна Оконська, власниця і стилістка салону краси «Аделія». Доброго ранку! Доброго ранку! Раді вас бачити у студії. Перш за все, які все-таки зміни у світі зачісок нас очікують у 2020 році? Що новенького, що незвичного? Ну, що стосується жіночих стрижок, ви, якщо, можливо, побачили у 2019 році такі тенденції середньої міді довжина, і вона так і залишається актуальною. Також додана така асиметрія більше в жіночих стрижках. Що стосується чоловічих стрижках, ну от не знаю, чи до Тернополя дойде скоро, але вже є така тенденція. Стригтися не треба буде? Чи треба буде? Трошки менше, хто любить довжину і, скажімо, пробор буде йти вже не на бік, а на середину. Mm-hmm. А також повертаємося до 90-х років, будуть такі йти гривочки. В народі говорять а-ля ботан. Ага. От такі вже бачили вже нові тенденції в Києві. Так що чекаємо. Угу. То все-таки стосовно жіночих зачісок, довжини, яка зараз актуальніша? Довгі локони чи коротка стрижка? Чи все-таки це дуже індивідуально і підходить там до кожного типажу обличчя, до віку, можливо, інші довжина? Звичайно, завжди потрібно враховувати вікову категорію. Тому що підходять молодим дівчаткам чи підліткам, не підходять жінкам після 40 чи після 50. Знову ж таки, це не так просто, як здається. Ми повинні враховувати всі тенденції моди, вікові аспекти, а також зовнішній вигляд, робота, чи ти мама, чи ти ділова жінка, чи ти студентка, типаж, кольоротип і, знову ж таки, структура волосся. Це все має велике значення і це треба все зміксувати і зробити таку, скажімо, мікс, щоб був найбільше актуальніший і найбільше стиль, який підходить чи інші особи. Звичайно, що стилісти не рекомендують бабусям фарбуватися в колір синього кольору, а знаєш, як в рекламі Орбіт. Чому? Зараз є такі жінки, які прагнуть виділитися, експериментувати. Це нічого поганого. Священник потім не схоче сповідати. Я хочу замітити, що це є дуже актуально тепер, особливо у молоді. Різні кольори, такі чим яскравіше, там краще неонові кольори, фуксія, рожевий, фіолетовий, синій. Так, навіть хто не хоче повністю фарбуватися, є кілька видів колорування. Це такі, коли підходять пастельні тона, поєднуються, наприклад, з фіолетовим чи з рожевим. Або є ще таке колаборація кольорів, це коли основний йде, чи натуральний, чи якийсь більш приглушений, і кілька прядочок таких яскравих. Головна така, що є колаборація, коли хлопець перепутав все-таки шампунь з тоніком і помив голову тоніком, і потім він ходить цілий день так, бордового кольору. Таке було. Ось ми говоримо, так вже зачепили тему про колір, то все-таки віддавати перевагу більш природним відтінкам, чи все-таки можна експериментувати і кому саме можна експериментувати? Ну, якщо ви бунтар по духу, чому ні? Що стрижками асиметричними чи короткими піксі з яскравими якимись прядочками, чи повністю тотал лук, який йде якийсь такий неоновий. Знову ж таки, ми бачимо світову тенденцію, яка йде тепер до натуральності. Це як і що стосується пластичних операцій, що стосується зовнішнього вигляду.
пам'ятаємо, ще кілька років назад, звертаюся до жінок, було дуже модне омбре. Воно так. ще не залишає своїх позицій. Угу. Що це є таке? Пояснення, це перехід різкий від темного до світлого. Ну, воно, звичайно, робиться на середню довжину або на довге волосся. Так тепер ця тенденція трошки згладжується. Тобто появилися нові тенденції покраски, такі, наприклад, як сомбре, це коли легкий перехід йде, більш плавніший, угу. не такий кардинальний Чіткий. І різкий, угу. так, як омбре. Також нові є тенденції, це є baby lights, ну що це таке? Цікаво назву. Так, ну, в перукарському мистецтві це різні такі назви є. То давайте детальніше про ці техніки фарбування. Чи зазнають вони змін? Уже з'ясували, що стосовно омбре, балаяж ще знаємо. Ще так, декілька. Є балаяж. Що угу. таке балаяж? Ви можете, це акценти можуть бути на кінчиках, а можуть бути на прядочках, по завитку. Ну, це йде такий більш контрастніший. Тому зараз поєднується цей самий baby light, це є щось таке мікс мілірування і шатуш. Uh-huh. От так, далі, потім у нас є нова така тенденція Air Touch. Що це є таке? Це в кого, хто більш слідкує за здоров'ям волосся, чи, можливо, в когось не дозволяє волосся експерименти робити. Uh-huh. От можемо ми також ще побачити варіанти, фотографії. Можемо обговорити uh-huh. їх сьогодні. Трендові так, зайці. Ну, це, скажімо, такий більш шатуш, коли йде корінь більш приглушеного кольору і прядки більш світліші. Це uh-huh. для короткого волосся стрижка піксі, також досить актуальна, вона така асиметрична. Ось міді довжина, що я говорила, основа караїда і асиметрія. Як і в стрижці, так і в стилі зачісці. А стосовно зачісок для різних різної довжини волосся, давайте почнемо з короткого, середнього і довгого. Які зачіски можуть бути актуальні? Хвостики залишаються, якщо довгий кінський хвіст, так є для певно для довгого волосся. Він залишається актуальним зараз. Досить багатогранна мода. Ми можемо побачити наші селебритіс. Повернулася ну стиль 60-х років. Зачісок згадуємо Катрін Деньов. Вона носила таку чорну стрічку, тобто. Зачесана назад волосся з чорною стрічкою. Ця чорна стрічка зараз досить популярна така і дуже акуратна і проста зачіска. Це можна її використовувати в більш повсякденних виходах, скажімо так. Для вечірнього варіанту, знову ж таки, локони, але більш натуральніші, більш такі жвавіші, не більш хаотичні, вони не є вигладжені, вони не є в одну сторону, і це досить важливо, так, тому що суспільство зараз швидке, ми не маємо часу. Відповідно, тенденції також це відбивається. А стосовно чубчиків, деяким формам обличчя вони просто необхідні, тому що довгий лоб, він потребує, напевно, чубчиків. Які зараз тенденції в цьому напрямку? Ну, до прикладу, модна зараз входить в модну така французька гривка. Це є, скажімо, також знову ж таки гривка асиметрична. Така вона виглядає так, ніби ви самі підстриглися, але в той же момент вона дуже легка в кладанні, і ви з нею не маєте мороки. Тобто, от ви встали, зачесалися, і ви гарно виглядаєте, сучасно. Що таке французька гривка? Вона асиметрична, вона може бути різних довжин, вона, от так скажімо, рвана і досить така цікава. Чубчики, вони не є тільки для в когось якісь, до прикладу, вади на обличчі чи не вади, а щось ми хочемо забрати. Це також і вікове є, тому що потрібно також прикривати. І знову ж таки додає певної стильності, тому що короткі стрижки, середні стрижки і ці чубчики, вони забирають трошки віку. Навіть так. Стосовно плетіння, які тут варіанти можуть бути модними?
Ну, плетіння здали трошки свої позиції. Так. Кілька років назад вони були дуже актуальні в усіх видах, різноманітні види кіс, до прикладу, є виворотна коса, і французька, і навіть була назва «Риб'яче око». Угу. Ну, от такі були. Зараз це поєднується більш з такою... з локонами, або як чуть-чуть, скажімо так, підкреслити певну зачіску чи стрижку. Тобто використовується маленький невеличкий елемент. Угу. І аксесуари. Трішки ми говорили, вже згадали про чорну стрічку. Які ще є аксесуари зараз на піку моди? Звичайно, обручі, різні косинки трішки вже здають свої позиції. Mm-hmm. Ще в 20-му році вони будуть трошки актуальні, але вони будуть видозмінені, вони будуть більш такі, як для вечірнього образу, звичайно. А заколочки різноманітні, які і з камінцями, і з якісь футуристичні, це більш набирає тенденції. Говоримо, друзі, ми про тренди зачісок 2020. Так, ну не тільки жінки дивляться «Широка на ранку», також чоловіки, хлопці дивляться. І хлопцям також цікаво більш детальніше почути про тренди чоловічих зачісок. Пам'ятаємо, як ви сказали, що будемо повертатися ми до моди 80-х років. І хлопці, запускайте вже собі чолочки. Так, це правда. Що ще для тренду потрібно, хлопці? В першу чергу, хлопці, збривайте бороди. Це вже антитренд. Так? Так, це вже антитренд. Дівчата такі, Боже, ми так любимо вас, Тетяна Конська. Так, цілувати можна тепер чоловіка супер. Без цієї бороди, яка постійно точно, колиться. Так, значить, бороду потрібно збривати. У 2020-му наступний крок. От різні гривочки. Угу. І доверху, і донизу вони не мають бути якісь такі прорвані, вони мають бути чіткі, з чіткою лінією. Також в моду входять, щоправда, і короткі стрижки, без, скажімо так, без довгих пасом. Ну, вони досить вже оригінальні такі і модних тенденцій. Це нестандартна стрижка машинками, це з складними певними переходами, з певною модою, з певним нахилом. Хлопцям простіше. Так. Пані Тетяно, я ще хотіла зауважити, що все-таки найактуальніше це коли і в дівчат, і в хлопців доглянуте волосся, коли воно чисте, вимити, це найголовніше. І може трішки наостанок розкажіть нам про те, як в домашніх умовах доглядати за своїм волоссям, аби воно було без посічених кінчиків і такі інші подібні потрібні для кожного з нас поради. Звичайно, жінкам більш простіше, тому що вибрана, звичайно, великий. Чоловіки взагалі використовують один флакон і для душу, і для волосся. Це стандарт. Що є в хаті. Так. Але, хлопці, не забувайте, ваша кислотність вашої шкіри більш на нижчому рівні, ніж жіноча. Коли ви використовуєте неправильний шампунь, у вас лупа, у вас починає випадати волосся, може починатися епілепсія і так далі. Тому завжди використовуйте спеціальні шампуні з нижчою кислотністю. Тобто є такий показник pH. Або нейтральний. В складнику це є, це можна побачити. Так, це так і пише. Це кислотність. Або нейтральний. А не вийшов, купив найдешевший. Або з нейтральною кислотністю. Нейтральна кислотність це є pH. І ваш pH 5,5. І це є ваш оптимальний варіант для догляду за шкірою голови. Так, це... Ви тоді не будете мати ніяких проблем з волоссям. Стосовно жіночих зачісок, як за ними доглядати, за своїми пасмами, косами? Ну, в першу чергу також треба звертати, яка, скажімо так, в нас шкіра голови. Чи схильність більше до жирності, чи до сухості, яке саме волосся, від того ми будемо відштовхуватися. І, звичайно, фарбування, тому що що підходить блондинкам, не підходить брюнеткам. Що підходить брюнеткам, не підходить для жінок, для сивим волоссям. Ще важливий нюанс стосовно утюжків для дівчат.
Це є зло. Так, це є зло, я знаю. Це є зло. Ну, зараз дуже багато засобів термозахисту, які використовуються для того, щоб не дуже нашкодити волосю. І використовувати температуру 180 максимум. І взагалі ручки. Мінімізувати, так, не так часто робити так, для того. Тетяна Конська у прямому ефірі «Файний ранок», власниця і стилістка салону краси «Аделія». Поговорили ми про тренди зачісок у 2020 році. Ми вам дякуємо за те, що ви завітали в студії «Файного ранку». Бажаємо вам хорошого та вдалого дня. Ну а наш «Файний ранок», друзі, продовжується.